У зв'язку з аварійним станом моста в районі вулиці Гайової у Тернополі рух транспорту буде частково перекрито. Міст має стратегічне значення, адже є частиною траси міжнародного сполучення, а під ним проходить залізнична колія. Коли відремонтують міст, невідомо. Міська влада звертатиметься до уряду про виділення коштів на повноцінну реконструкцію об'єкта. Наразі ж при в'їзді у Тернопіль будуть цілодобово патрулювати поліцейські для обмеження руху важковагового транспорту зі сторони міст Хмельницького та Кременця. Побачили, що балка вже має тріщини, обсипається той бетон, облущився бетон. Струни всі, які товщиною від 3 до 5 міліметрів були попередньо напружені, вони вже всі повністю пережавіли. І можливо такий, що балка, як її назвати, складеться. Тобто вона провалиться і впаде. Всі ознаки того, що міст знаходиться в аварійному стані. Ми замовляємо зараз терміново вже лабораторне обстеження, для того, щоб було заключення професійне. І поки в екстремальному форматі, що ми робимо, це завтрашнього дня, ми обмежуємо рух вантажного транспорту вагою більше 8 тонн по цьому шляхопроводу. Ми обмежуємо швидкість і обмежуємо рух по одній з полос. Це, знову-таки, це заходи такі превентивні для того, щоб зменшити нагрузку на вантаження і уникнути надзвичайної ситуації, уникнути аварійних ситуацій. Одночасно ми переводимо тут світлофорний об'єкт в жовтий мерцаючий режим, для того, щоб не було зайвих гальмувань і на цьому перехресті не затримувався окремо транспорт. Тому ці заходи превентивні. Ми мали обстеження півторарічної давності, де вдавали умовно задовільний стан даної конструкції, але експлуатація була можлива. Під час чергового обстеження ми бачимо, що ситуація загрожується. Зараз будемо звертатися до урядових структур щодо підтримки виконання робіт, так як це не просто є міська вулиця, це складова частина траси Е85 і Е50. Це траси європейського значення, транзитні маршрути або українське національне маркування – це М-19 і М-12. Траси, які сполучають фактично Балтійське море і Середземне, і які мають нагрузку дуже великої кількості вантажного транспорту.